Створення безбар'єрного середовища. За ініціативи першої леді Олени Зеленської в Україні реалізується проєкт «Автошкіл». А для осіб з інвалідністю на базі закладів вищої освіти МВС у різних регіонах вже відкрили 6 таких відділень, зокрема і в Одесі. Як працює автошкола та які враження у перших слухачів, подивіться самі. У Катерини Піддубної інвалідність дитинства. Жінка медик за фахом і сидіти за кермом ніколи не мріяла. Розповідає, все змінилося, коли їй наснився сон. Мені наснилося, що стоїть машина, в неї відчинені двері, і я побачила, що водієві зле. Побачила симптоми, але відвести його до лікарні, тобто просто посунути його і відвести, я не могла, бо в мене не було знань. Тож, коли на базі Одеського державного університету внутрішніх справ відкрилася автошкола, та школа для осіб з інвалідністю, Катерина відразу вирішила записатися. Навчання проходить на машинах із ручним керуванням, де замість педалей спеціальні важелі. Якщо ми натискуємо його на себе, це ми як педаль акселератора їдемо вперед. Якщо ми від себе, це як гальма. Цей ричаг можна встановити і зліва, і можна і справа. Можна два ричага. Наприклад, одним ричагом він тягне газ, а другим гальму. І ось Катерина вперше пересіла з візочка за кермо. Інструктор допомагає. Правіше, правіше, правіше. Нормально. Вибираємо рух між смугами знову. Йдемо прямо. Перші враження. І страшно, і складно, але дуже цікаво. Звісно ж, тяжелі всього це габарити. Звичайно, найважче – це визначати габарити машини, щоб вписатися у смугу, щоб чітко повернути вчасно. Інструктор хвалить, для першого разу дуже непогано, але ще треба звикнути до важелів управління. Тому що якщо вона думає про ричаги, вона погано дивиться на дорогу, неуважно. Ну це все з часом, як то кажуть, відпрацьовується. Практичні заняття тривають майже місяць, але спочатку теоретична підготовка. Класи облаштовані за вимогами інклюзії. Заняття спільні з іншими студентами вишу. Ми свідомо пішли на ту позицію, що не будемо розділяти осіб з інвалідністю і осіб, які не мають вад. Ця практика є дієвою, необхідною, і вона показує, що ми долучаємо усе суспільство і єднаємо, і всі разом йдемо до однієї мети. На курси записалася і одеситка Валентина Хоружа. В дівчини з дитинства травма хребта, але це не заважає їй бути фотомоделлю. Взяти участь у фотопроєктах дівчина вирішила 7 років тому, після того, як зіткнулася із дискримінацією людей з інвалідністю. Була на одному з тренінгів і також була на одній з вечірці, що там, що мене запитали, типу, що ти тут робиш? Така, як ти, повинна сидіти вдома, а не серед нас людей. Ну, тобто мене навіть ця людина не рахувала. Дівчина каже, зараз в Україні таких випадків поменшало. Навчатися керувати автівкою вирішила, щоб бути більш самостійною та водночас змотивувати інших. Дуже багато людей з інвалідністю, котрі сидять вдома. І я знаю особисто дуже багато, котрі мені в соціальних мережах пишуть, що, типу, а от як ти тут там пішла, як ти познайомилася, тобто такі питання. І я хочу бути прикладом. Зараз в одеській школі для осіб з інвалідністю 5 слухачів. 2 з них живуть у віддалених громадах області. Для них теоретичні заняття онлайн. Приїхати до Одеси, в нас ж не маршрутки, не автобуси ж не обладнані. Ну, пантуси ці ж, підйомники, їх ж немає. А автомобіль нанімати, то воно якби теж не дуже дешево стоїть. Так що онлайн це дуже зручно. А коли слухачі приїжджають на практику чи іспити, то можуть оселитися у спеціальних кімнатах. Якщо є потреба 2-3 дні проживати, вони прибувають, проживають 2-3 дні, їдуть додому. Потім через там пару днів прибувають знову проживають. Навчання першої групи слухачів в Одесі оплатили благодійники. Проте у планах, що з нового року курси для осіб з інвалідністю будуть профінансовані з державного або місцевого бюджетів. Наразі в Україні на базі закладів вищої освіти МВС працює вже 6 подібних автошкіл. З Одеси Андрій Настасов, Ігор Міханошин, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.